Так. Сніданок для маленької принцеси готовий. Тримай. Смачного. Ну чому мені не може залишитись у тебе до вечора? Тому що мені треба на роботу. А якщо ти не підеш? Ти будеш сварити Оксану? Можливо, буде. Можливо, ні. Вона хороша. І не сварить, як бабуся. О, можна з тобою на роботу? Я посижу у тьоті Зіни. Або Оксани. У них теж є своя робота. Давай швидше доїдай. Мені вже час збиратися. Тату, а ти любиш маму? Я тебе люблю, сонечко. Зрозуміло. Я не хочу їсти. Маленька, я тобі обіцяю, ми колись обов'язково про це поговоримо, добре? Я хочу до мами. Ліза, Ліза! Що сталося? Допоможіть, будь ласка. Це мій пацієнт. Санітари, крісло, швидко. Що з Денисом? Ви розумієте, йому різко стало погано. Серце просто вилітає. Сказав, що тільки до вас поїде. Кардіостимулятор? Так. Новий? Місяць, як імплантували. Закревського в операційну. Поїхали швидко. Він зомлів? Він же просто зомлів? Так, просто зомлів. Через тест 163 росте. Шамане, дай йому короткий наркоз. Скальпель. Від'єдную. Але проблема з серцем, через яку стояв стимулятор, скоро себе проявить. Звичайно. Це дуже дивно. Це син моєї старої знайомої і цілком забезпечена людина. Він придбав собі найякісніше, я впевнена. Судячи з того, що шрам свіжий, його поставили йому десь приблизно місяць тому. Сонь, ти взагалі нічого не відчуєш. Це ж вакуум. 3 хвилини і усе, неначе нічого й не було. Сонь, якщо зуби не лікувати, вони ж почнуть сипатися, так? Так. Так не можна. Усі бояться. І я теж, Сонь. Соня, ось подивись, які в мене рівні зуби. Подивись. Баба Галі теж. Баба Галі, ну покажіть свої зуби. Я тобі покажу. Коротше, треба йти і ставити пломбу. Зрозуміло мене? Усе. Піду працювати. Що це клоун базарний хотів тебе? На аборт посилає? Кабеліна. Бабу Галь, тільки, будь ласка, нікому нічого не кажіть. Дочка, улови поморочця, вуха дзвін, мені б лікаря. Ідіть до свого дільничого, ми тільки термінову допомогу надаємо. Ну що ви стоїте? Ідіть до поліклініки. Слиш, Тьола, що? Та що ти щокаєш? Травма в мене, не бачиш? Кличко стоправа, нехай підправить. Слухай, ти як зі мною розмовляєш? Ти... Дівчинко, не дійдуй до поліклініки, погано мені. Покличте лікаря. Дідусю! Я ж вам, здається, зрозумілою мовою пояснюю. Ідіть до районної поліклініки за місцем проживання. У нас екстрених хворих нікуди класти. Ви бачите, скільки в мене роботи? Повний завал. Дура. Дід ледве стоїть. Він же скочуриться, ти ж по етапу підеш, козак. Слухай, ти зараз договоришся в мене, ти що? Доброго ранку. Доброго ранку, Назаре Семеновичу. Заберіть, це ваша хвора, дуже хвора. Схоже, перелом життєвої кістки, а ось і рана. Скажи. Не жива. Біка? Я заяв не роблю. Впала. Угу. Ну, ходімо в травмпункт. Впала вона. Дідусю, мені що, санітарів покликати, щоб вас вивели?
Ординаторська, тут дідусь зомлів. Санітари! Дозвольте? Так. Приберіть ноги, будь ласка. Не ходи тут. Оля. Вибачте, будь ласка. Оля, як ти себе поводиш? Як завжди. Оля, можеш додому? Ну все, все, прибралась. Спокій. Оксана Петрівна, як він? Вже краще. А де ви придбали цей кардіостимулятор? У німецького виробника безпосередньо, що? Ну, він несправний. Нам довелося його видалити, але в Дениса дуже серйозні проблеми з серцем. І довго без кардіостимулятора він не зможе. А ти ж я дістану новий. Не хвилюйтесь, у нас є один відділення вітчизняного виробництва. Просто треба готуватись до операції. Так це ж чудово. Дякую вам величезне. Так не болить? Ні, зі лікарю. Тут боляче? Теж ні. А тут? Не болить. Що можу сказати? Ніякої хірургічної патології я не помітив. Ну, рот відкрити, будь ласка. Все, дякую. У вас загальне виснаження організму. Погано їсте? Соня, прокапайте, будь ласка, суміш для внутрішньовенного живлення, добре? Добре. Ви лежіть, рукав закатіть тільки, добре? Добре, добре. Дякую. Спасибі. Лежіть. Спасибі. Значить так, Олевтина Петрівна, полежте поки що тут. Олевтина Петрівна? Ну, як мент на допиті. Тіна я. Це ви в своєму оточенні, Тіна. А тут ви, Олевтина Петрівна, відпочивайте. Кучеряво живеш, мамуля. Та ще, дівчина, це мої фрукти. Вибач, запитали. А що стільки лівих рухів? Тобі шкода? Чи ти жлобяра? Ви мені не тикайте. Я з вами на брудершафт не пила. Я вам матері годжуся. Ні, не годишся. Ти скупа. Яка безцеремонність. Яка королева. Жлобяра. Ти розумієш, що він бабій? На ньому проби нема де ставити. Скандал на скандалі. Скільки можна? Вчора весь вечір про це говорив, сьогодні. Ти затям. Якщо за вами я щось запідозрю, кулею полетиш в свою Європу. Ясно тобі? Ясно. Не треба так кричати. Де твоя сестра? До свого бойфренда в палату поскакала. О. Що це ти таке цікаве проєктуєш? А я проєктую схему власного інноваційного мотошлема. Ух ти. Я так розумію, що ти в своєму дитинстві в ляльки не грала. Та ні. Я з 10 років в гурток юного техніка ходжу. Слухай, Інна, щойно хворий з другої. Скаржився, що у нього продукти з холодильника вкрали. А я тут до чого? Хай під подушку ховаю. Угу. Слухай, Оксана Петрівна. Інна, поклич до мене за креслом. Угу. Максиме Андрійовичу, вас Оксана Петрівна викликає. Добре. Можна вас пригостити домашнім пирогом? Спасибі. Як вас звуть?
Віктор Степанович. А мене Кіра Борисівна. Дуже приємно. Будемо знайомі. Чим ви хворієте? Зумлів. Але лікар сказав, усе добре. Прощайтесь, будь ласка. Прощайтесь. У вас є рідні? Я згадав, у мене процедури, вибачте. О, ні-ні, візьміть, будь ласка, з собою. Ось хто з тобою. Німецький виробник ставили в хорошій приватній клініці. Ці неполадки просто так не могли статися через місяць. Дай гляну. Оксана Петрівна, вже третій пацієнт скаржиться, що у нього вкрали продукти з холодильника. Хворі бачили, як біля холодильника постійно крутилася одна хамка Тіна, Алівтіна Байбакова з першої палати. Так може з нею розібратися? Так, давай спочатку виключимо клептоманію. Направду не Ібрис Романовича. Добре. Як цікаво. Що там? Мікросхема перепаяна. Ліворуч, бачиш? Так одразу і не скажеш. Угу. Виходить, хтось хотів керувати його серцем. Ну, я перевіряла по історії, в пам'яті було два стрибки в різні дні. Ну, можливо, ці дні щось об'єднує. Доброго дня. Угу. Мене звати Борис Романович. Я психотерапевт. Угу. Що вам треба? Розумієте, з вашим приходом у наших пацієнтів почали пропадати продукти. А вас бачили біля холодильника. Угу. Типа я красячу? Нащо воно мені треба? Ось я і прийшов запитати вас про це. Поганий ти, мозгоправ. Ти вирішив на мене крадіжку їдла повісити за що? За те, що я один раз у ментів засвітилась? Ну, так. Да. Вкрала куртку по малолітці. Відсиділа півроку в колонії. Ви хочете про це поговорити? Ні. Це ти прийшов поговорити. А знаєш що? Якщо тобі від мого зізнання легше стане, то так. Да. Це я все з'їла. Травма в мене. Дитяче. Голодні роки. Дід будинку. Досить кривлятися. Поверніть їжу. Пацієнти на неї розраховують. Хай я вже все схалила. А знаєш що? Ти ментів запроси. Ну, добре. Добре. Можна вас, будь ласка? Я подивилась дати збої в серці. Один із них стався 15-го числа, а другий — сьогодні. Можливо, ви можете пригадати, що сталося 15-го числа? 15-го. 15-го Денис мені освічився. А сьогодні? А сьогодні ми подавали заяву до РАХСу. Думаю, це просто збіг. Я вас почула, дякую. Дякую. Я перепрошую. Ви щось братимете? Тоді б я вас дуже просила пересісти от на ту лавцю, бо мені клієнтам нема де сісти. Будь ласка. Вибачте. Ви ти такі добрі. Так. Принесіть дві порції бульйончику за цей столик. Добре, зараз. Будь ласка. Віктор Степанович, ви ж будете бульйончик? Спасибі. Відтоді, як дружина померла, ріденько так і не їв. Років 5 вже.
Будь ласка, будь ласка. Будь ласочка. О, ви читаєте Юнга? Так. Ви знаєте його роботи? Ні, цю роботу я не знаю. Але за його науковою працею людина і символи. Я написав дисертацію. Правда? Ну, це ж треба. Як здорово. Як Іра Борисовна, це я зараз так погано виглядаю. А з радянських часів я викладав психологію в педінституті. Як я рада, що знайшла тут рідну душу. Кіра Борисівна, вам Максим Андрійович назначив УЗД і сказав, що терміново, і візьміть рушники з палати. Звичайно, спасибі. Це за бульйончик. Я піду, Віктор Степанович. Ні-ні. А ми потім з вами будемо спілкуватися обов'язково. І, будь ласка, їжте на здоров'я і мій бульйончик, поки він ще гарячий. Денисе, хочу поставити вам питання стосовно сестри вашої нареченої. Про Поліну? А що я маю вам розказати? Ну, чи не проявляла вона до вас підвищені ознаки уваги, як до чоловіка? Вибачте, Оксана Петрівна, але я не буду відповідати на такі запитання. При всій до вас повазі. Ну, добре. Я Оксана Петрівна Ковальчук, завідувач відділенням. А ви б могли зайти до мене в кабінет хвилин через 15? Пробачте, ви не знаєте, медсестра набрала в палаті мій телефон. Самі слідкуйте за своїми телефонами. Адміністрація відповідальності за особисті речі не несе. О, це ж мій телефон. Віддайте. Так. Та вона не плаче. Взяла в змійку погратись. Як нахабство. Бачите, вона краде чужі речі. Так, бачу. Я все бачу. Будьте такі ласкаві. Переведіть мене в іншу палату. Ви ж самі бачили. З неї неможливо жити. Ні. Усі палати переповнені, тим більше вона за сьогодні так дістала все відділення. Та ви ж обидві нічого в реальному житті і у людях не січте. Ну і виховання. Так, мамуля, ми університетів не кінчали, але понти не ганяємо. Ну з тобою ладно, ти дідові помогла, я бачила. А ти безпреділ ганяєш, як вартухай на зоні. Ти як взагалі розмовляєш з персоналом? Глохни, дура. Я бачила, як ти зранку діда виганяла, а він знепритомнів. Сама ти, дура, ясно? Сядь отам і не заважай мені. Не вірте їй, це все брехня. Який жах. Не вдалося мені, Денис, розговорити. Може, в тебе якось вийде? По-чоловічому. Зробимо. По-жіночому я й не вмію. Оксана! Я поговорив із пацієнткою з першої палати. Та ніякої неї клептоманії немає. Так, звичайні злодійські замашки людини, яка сиділа на зоні. Дякую, Бер. Раз ми тут так гарно розмовляємо, може кави? Я все організую. Прошу, проходьте. Дякую. Ви просили зайти? А, так, будь ласка. Ми повідомили про вас в розшук, щоб знайти ваших рідних. Ви мене почули? Так, добре. Що може турбувати людину, яка нічого не пам'ятає? Знаєте, дивне відчуття. Здається, що головне десь поруч. Намагаєшся його спіймати, напружуєшся.
щасила. Нічого не виходить. Пам'ять скоро відновиться. Пошуки почнемо трохи пізніше. В поліції сказали, що зараз вас впізнати буде важко. Треба зачекати, як зійдуть набряки. Ну, вас і мама рідна не впізнала. Ідіть в палату, за вами прийде сестра. Дякую, лікар. Будь ласка. Спасибі вам. Щось він мені не подобається. Угу. Занадто спокійний, як для свого стану. А ось і кава. Що може бути краще кави? Робоча надвечір'я в компанії прекрасних старих друзів. Прошу. Ваше здоров'я. Вибач, ти Закревського не бачила? Ні, не бачила. Так ось він. Ой, Макс, а я тебе скрізь шукаю. А що сталося? Хочу запросити тебе на каву. По-перше, я ще працюю, по-друге, я сьогодні вже пив каву. Ну, слухай, ну треба якось робити перерву, відволікатись. М? А й, до речі, доки не забула, хочу попередити. Тато страшенно розлючений. Ти скажи йому, будь ласка, що одружишся на мені. Чекаємо тебе в кафе. Максим Андрійович, там дідусик дуже погано. Чого тобі? Мені треба зробити аборт. Аборт, Платоша, і від кого ти залетів? Мені зараз не до жартів, Едуард Віталійович. Соня вагітна, і нам треба позбавитися від дитини, поки термін ранній. Так, це не до мене, я з колегами зв'язуватися не буду. Так що, Платоша, йди і шукай собі когось другого. Але, ви ж маєте зрозуміти. Ніяких але. Я сказав ні. Зрозуміло? Дивно, вам повинно було покращити. Скажіть, ви приймали ще якісь ліки? Нам треба промити вам шлунок. Візьмемо аналіз крові і сечі, добре? Так, стоп. А це що? Ви все це випили? Терміново антидот ацетилцистеїн. Стьопа, каталку! Не хвилюйтеся, ми зараз все промиємо, вам стане добре. Не хвилюйтеся, це не так страшно, як здається. Чуєш, Борисівна? Ти думаєш, я чмо? Ні, не думаю. А що ти там дідові набалакала, що він аж взлетів? Що? Ви так говорите, що я нічого не розумію. Що ти дідові сказала, що він втік, як вжалений? Про його рідних запитала. Ну, ясно. Його чмирять дома. І навіть мутузять. Ви думаєте, що його хтось із рідних б'є? Ага. І голодом морять. Люди просто так хавку не тирять. Ви маєте на увазі крадіжки продуктів у відділенні? Ну так. Да. Я бачила його схованку. Він все під сходи ховає. Господи, бідна людина. Мозгоправ до мене заходив. Казав мені, покайся. І ви розповіли про нього? Я ж не стукач. Та й діда шкода. А ви добріше, ніж здитися. В твого діда сьогодні днюха. Це медсестра санітарці сказала. Ну, що, мов, в нього день народження, а він на лікарняному ліжку. Смачного. Дякую. Денис, хочете знати, що сталося
з вашим кардіостимулятором? Звичайно. Я теж хочу. Може, ви мені дещо розкажете? Давайте. Зараз про Поліну? Зараз про Поліну. Добре. Знаєте, була одна історія, коли Поліні було 14, а Діана поїхала у відрядження. Поліна стряла у бійку з однокласниками. Ну, характер, знаєте, що той. Прийшла додому вся у сльозах, у синцях. Я її обійняв, підтримав. Ну і пішов до школи, щоб наробити галасу. І вона вирішила, що ви до неї відчуваєте дещо більше? Я знаю. Можливо. Хоча було декілька разів, що вона начебто намагалась вас спокусити. Так. Але вона ще зовсім дитина, і я їй одразу пояснив, що між нами нічого не буде. Але загалом вона дуже талановита і класна. І, до речі, вона захоплюється інженерією. Тому, знаєте, я не вірю, що вона може бути до цього причетна. А Діана не знає про Поліну? Ну, звичайно, що ні. Я сподіваюся, не дізнається. Я дещо придумав. Тільки мені потрібна буде ваша допомога. Ну, добре, давайте спробуємо. Як же ви мене злякали, Віктор Степанович? Навіщо ви пили ці таблетки? Можете мені все розповісти? Кого ви боїтеся? Мій син Валерка. Не працює вже декілька років. П'є. Не пам'ятаю, коли його тверезим бачив. Він що, забирає вашу пенсію? І ви голодуєте? Бідний ви мій. Але чому ви в поліцію не заявите? Або в соцбез? Шкода мені його. Недолугий він. Нещасний. Пропаде без мене зовсім. Це вам. Звідки ви чи зналися? Це не важливо. Червона книга Карла Юнга. Навіщо це? Обов'язково купіть собі те, про що мрієте. Побалуйте себе. Спасибі вам. Спасибі. І що, ти сама перезібрала свій комп'ютер? Так. Оксана Петрівна, кардіостимулятор готовий? Так, все в кабінеті. Можемо імплантувати. Добре, тільки спочатку нам треба з вами оглянути Дениса. Угу. І я б хотіла, щоб Діана пішла з нами. Де вона? Вона в холі. Добре. Я вас послухати. Добре. Бачу, вам стало гірше? Так, трохи. Потерпіть. Я знаю, як вам зараз. Але ми робитимемо операцію через декілька годин. Так, було б добре, бо щось зовсім погано. Потерпи, зовсім трохи лишилося, і все буде добре.
А дівчинка росте. Що там? Схему припаяла? Вона взагалі її змінила. Бачиш? Це треба дзвонити в поліцію. Не треба. Ми повинні дати їй шанс. Який шанс, Макс? Вона вже це зробила. Вона його хоче вбити. Їй 16 років. Вона ще дитина. А в поліції їй впаяють сроків все. Ну, а що ти пропонуєш? Поля, Денис хоче поговорити з тобою. Я в аптеку відійду, добре? Хочу вибачитись, якщо чимось образив чи зачепив. Так, зачекай. Ти говориш так, ніби прощайся. У мене дивне прочуття. Начебто я не виживу. Чого це раптом такі думки? Не знаю. Але я не готовий померти. Не через страх, а тому що хотів би ще провести час з близькими для мене людьми. З Діаною, з тобою. Зі мною? Я ж для тебе ніхто. Оля, ну, ти ж знаєш, що це не так. Вибачте, мені треба відвести вас в палату, треба готуватись до операції. Але у мене не так багато часу, готуємось до операції. А багато й не знадобиться. Значить так. Моя доця, здається, тобою зачарована, Максиме Андрійовичу. Тому попереджаю. Скривдиш її, посаджу. Цікаво, за що? Я знайду за що, не сумнівайся. Красень. Дружина з інсультом лежить, він бабка ламотить. Ви вже вибачте, Микола Іванович, але це не ваша справа. Я тебе попередив. Можу йти? Можеш. Ну, можемо починати, колеги. Починаємо. Пінцет та скальпель. Оця ходить по коридору. І навіть не думає нам завадити ставити пошкоджений кардіостимулятор. Хоча прекрасно розуміє, що це його може вбити. Угу. У нас що тут, злочин намічався? З цим приставом все в порядку. Просто Поліна цього не знає. Взагалі шкода дівчинку. Максе, незважаючи на свій ніжний вік, це холоднокровна вбивця. Оля, може вийдемо? Подихаємо свіжим повітрям. Чіпись. Сама вам. Піду воду куплю. Степан, зупиніться, будь ласка. А я вам по-людськи так і не подякував. Спасибі вам за вашу доброту, за піклування про мене. Як рідко це зустрінеш у житті. Ну що, Віктор Степанович, нема за що. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися. Кірочко, а ви зможете навідатися до мене після лікарні, якщо я буду живий, хоча б разочок? Ну, звичайно, і не разочок, а багато разів. Я вас тепер не кину. Спасибі. Приходьте сьогодні ввечері, будемо грати в шахи. Обов'язково прийду. Кардіостимулятор. Під'єдную. Стійте!
Не запускайте цей кардіостимулятор. Тому що ти поміняла плати і думала, що ми не помітимо? Вийдіть негайно з операційної. Так це інший. Вийдіть, я сказала, з операційної. Бігом звідси! Зашиваємо. Денис, можна зайти? Так, заходь. Тобі, напевно, вже сказали, що це я замінила плату. І через мене ти тут. Сідай. Просто розумієш? Я думала, що ти мене любиш так само, як і я тебе. Я не вірила, що ти ж мені так допомагав, так піклувався. Звичайно, піклувався. Полюбив тебе, але як молодшу сестру, як друга. Я завжди буду піклуватись, Полю. Ти ж моя сім'я. Я, напевно, ще мала та дурна. Пробач мене. Все норм. А ми зробимо рокіровку на вашу небезпечну атаку. А ось де ти. Де бабки? Валера, немає у мене пенсії. Не принесли перед лікарнею. Кому ти лапшу вішаєш? Козел старий. Бабки де? А ось вони, це твої? Кого лисо ти, фраєр дешевий, старого чмориш? Зовсім рамси поплутав. У батька пенсійне бабло крисячиш. Ось ти педальний. Знаєш, що тебе чекає на зоні, то за такий безпреділ тебе усією камерою пресувати будуть. Зараз ми здамо тебе мусорам з усіма потрухами, і ти згниєш на кічі живцем. Ти мене зрозумів? Спокійно, без кипішу. Удома розберемося. Я тебе і там дістану. Я тебе за батька на перо посаджу. Ти зрозумів, фраєр? Ну ти, Борисівна, крута учениця. Господи, не можу повірити, що я усе це тільки що говорила. Розумниця, як ви його... Врешті давно ніхто так відсіч не здавав. І правильно, що його мовою. Правильно. Спасибі. Шеф на килим викликав. Бабське радіо працює краще за гучний зв'язок. Так викликав? Лякав. Дружину з інсультом приплів. Твоїй дружині інсульт? А ти не знав. Колишня. 2 роки тому вона від мене пішла до іншого. А потім з неї це сталося, і він її кинув. Вона відновилася? От якраз зараз я цим і займаюсь. Слухай, в мене велика практика по інсультниках. Нові технології використовую. Хочеш, можу оглянути її. Якщо тобі не важко, дякую. Без питань. Я піду. Прошу.
Діана хотіла з тобою поговорити. А. Так, нічого серйозного. Просто хотіла подякувати за Дениса і за правду про Поліну. Ви не будете подавати заяву в поліцію? Денис її пробачив, і я теж. Взагалі, це я у всьому винна. Пустила я Полю. Я сама її ростила з 10 років, як наші батьки загинули. Вашій сестрі необхідне обстеження у психіатра. Можливо, знадобиться терапія. Ми знайдемо хороших спеціалістів. Дякую. Ви не уявляєте, як це все важко. Я ж люблю їх обох. На хвилиночку можна? Звичайно. Цілий день терпіла, але не можу взяти гріх на душу. Біда у нас, Оксана. Що сталося? Соня вагітна. А цей ірод змушує зробити аборт. Інго, викличте до мене Соню. А Платон? Добре. Їх вже нема. Макс! Дмитро, підкинеш? Так, сідай. Закревський. Невиправний Закревський, як завжди. Знаєш, а мені імпонується його легкість. Сьогодні одна, завтра інша. Я так не можу. Тебе підкинути? Ти ж не на машині? Давай. Я там припаркую.